Після введення американських військ з Сирії Ісламська держава здатна відновити контроль над країною менше, ніж за рік, та, зокрема, встановити там халіфат. Про це пише видання NBC з посиланням на джерела у Пентагоні. Мовляв, про таке йдеться у доповіді оборонного відомства, яку оприлюднять наступного тижня. Нагадаю, Дональд Трамп оголосив про виведення військ Сполучених Штатів з Сирії торік у грудні, пояснив своє рішення перемогою над ІДІЛ. Держсекретар США Майк Помпео заявив тоді про знищення ісламістів на 99%.